Жителі селища Веселинове, що розташоване за 72 кілометри від Миколаєва, з 2016 року подають інформаційні запити та звернення до Служби відновлення та розвитку інфраструктури щодо ремонту дороги державного значення Р-55 Одеса-Вознесенськ-Новий Буг, розповідає місцева жителька Марина Храпко. Щоразу отримують дві відповіді – відсутність фінансування та пріоритетність інших доріг, каже жінка. Нам треба елементарний проїзд, ми не просимо встелити якісь бруківки, робити клумби, ми хочемо безпечно їздити. Місцева жителька Людмила щодня їздить вулицями Київською та Одеською, які є частиною траси Одеса-Вознесенськ-Новий Буг. Дорога – жах. Просто немає слів. От просто немає ні слів, ні нервів, нічого. Просто ходова б'ється тільки так. З одної ями виїжджаю, в другу в'їжджаю, а вона ще більша. А потім три ями, які не можна і неможливо об'їхати взагалі. Перевозити вантажі трасою Р-55 складно через відсутність асфальту, каже водій фури Ігор. Можу сказати, що дорог немає, направлення тільки. І не знаю, і от ці дороги, іменно ця дорога, ніколи її не ділять. Ями бувають більші, менші, ну постійно ями. На інформаційний запит кореспондентів Суспільного у Службі відновлення та розвитку інфраструктури в Миколаївській області відповіли. Реконструкція автодороги Р-55 від села Восіяцьке до Нового Буга відбувалася у 80-х роках минулого століття. Щодо капітального ремонту траси від межі Одеської області до міста Новий Буг вже уклали договори, повідомили у Службі відновлення. У 2011 році в Україні запровадили перевірку безпеки автодоріг, розповідає Марина Храпко. За словами жінки, у селищі Веселинове у 2021 році відбулися дві мирні акції протесту щодо відсутності асфальту на дорозі державного значення, у результаті яких служба відновлення виклала шар щебенево-піщаної суміші. Нещодавно ми робили запит на агентство, і 2 квітня прийшла відповідь, де вказано, що на дорогах Р-55 та Т-1506 не аудит, а також перевірки безпеки не проводилися. За словами голови Веселинівської селищної ради Олександра Румянцева, ямковий ремонт дороги на певних ділянках робили 3-4 роки тому. В межах селища у поганому стані нині приблизно 5 кілометрів траси, розповідає голова. З бюджету селищної ради готові виділяти до 5 мільйонів гривень на рік для капітальних робіт на відрізку траси Р-55, яка пролягає вздовж селища, говорить Олександр Румянцев. Як нам пояснили в районній адміністрації, а їм пояснили в агенції про те, що ремонт, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Одеській десь буде коштувати від 12 до 15 мільйонів за 1 кілометр. Тобто на цю дорогу потрібно, ну, скажімо так, мінімум для нормального проведення ремонту десь мільйонів до 100. За словами жительки Олени Вакалюк, для здійснення капітального ремонту дороги Р-55 зібрали 3 000 підписів від місцевих. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.